Привет подписчикам, гостям моего канала. Вы на канале Свиноводство для души. Сейчас я нахожусь, вот поросята только что снимали вес их. Вот, сегодня вторник, поросята с воскресенья сидят на пайке. Ну, то есть едят корм от мамки отбили. Вот, мы их взвесили, посмотрите, сколько их вес. Ну, я думаю, что, в принципе, вес нормальный, как для такого срока отъема. Ну, и также взвесили поросят, которых я скидывал по поводу, ну, которые родились крупными. Сегодня мы их взвесили, ну, немного, не всех, там пару штук, кантером вот таким. Ну, он плюс-минус, там, не знаю, правда, неправда, но попытались снять и показать. Вот, если вам интересно, да, может, ну, интересно, какой вес при отъеме. Вот когда мы отнимаем поросят, я имею в виду свиноматок перед осеменением, ну, взять там пару команд, взвесить и снять при самом отъеме, при отлучке, и заодно рассказать, как, что мы пишем, что мы колем при отлучке. Если вам интересно, напишите в комментариях. Всем хорошей недели, пишем комментарии, ставим лайки, кто не подписался, подписываемся. Всем привет, сейчас находимся в родильном отделении, сегодня 10 листопада 2020 года. Тиждень назад я снимал видео про крупных поросят, которые родились, вважу их там 2-3, 2-500, и зараз хочу их познімати. Вот это поросят, ну вот это свиноматка, та, что родила. Если подивитесь ваше видео, я эту карточку показывал. 3 по 20. Она родила 10 живых, 2 мертвых. 2 мертвых. Но это поросята не те, что родились. Это поросята другие. Те поросята ушли на место, так как они крупные, и их отдали другой мамке, дабы эта мамка, которая, ну, их родила, могла выкормить тих поросят, которые поменьше. То есть, особенно и отлучка, да, скільки поросят відлучали. Ось АЕС, це типа другий шаг, це маленьких поросят і підкидували. Тобто вона нормально відкармлює поросят, і її оставили других поросят. Ну, тобто мікс зробили. Якщо буде цікаво, то я зніму відео, як роблять мікс. Ну і все ці поросятки, яких я важив, які родились з тими поросятками в один день. Зараз я знайду. А, ось. 3 числа народились, ось так виглядають поросятки. Ну, ми до них зараз вернемося. Зараз підемо в ту секцію, покажу цих поросят. Так, ось ці бойці. Здоровенні. Звісно, вони тут не всі, тут 3, 6, 9, 12, 13 поросят, але це не її. Ось я тут написав, великі тут. Ось вони народжені 3-го, а м'ясо 3-го. Чого ці свинки? Тому що вона йде на слакту. Во-первых, у неї 12 цицьок, во-вторых, вона мало рождає, плохо викармлює, і вона йде на слакту. Тому ці свинки скинули всіх з крупних поросят, даби вона їх, ну, вони, виходить, погано доїться, але коли кидаєш крупних поросят, вони її можуть розсасувати. Ну, от ви самі бачите, що поросята не худі, не малі, їм сьогодні рівно тиждень, і зараз попробую, ну, короче, сейчас покажу орудие, яке буде. Висати уже не буду брать. Короче, кантер и веревочка. И зараз попрошу коллегу поснимать, да поважим пару экземпляров. Який сходить, бач, засраний, курва. Даем молоко поросяткам. Не хочуть їсти. Кормим спички. Иногда и так я робим. Ну, бачите, як йому нравиться. Каже, дайте ще. Ну, кайфує. Вкусне тепленьке молочко йому. Зараз я покармлю мелких поросят. Происходит обучение студентов. Як треба беспокоиться за поросят, таким не хватает молока. Каждый день ходим и даем молоко поросяткам, чтобы они не были голодны, не голодали.
але комусь цицьки хватає, поэтому не всіх кормим маленьких. Также вон молоко стоїть у них, ну це ще з вчорашнього дня. Да, і цей. Ось кантер на 25 кг. І супер вірьовочка. То будемо цей зараз йти важити. Короче, ось у нас кантер і вірьовка. А все ці поросата, що ці здорові, ось карточка, де я написав, що тут великі. Зараз будемо все першого спіймали. Перший поросенок, будемо дивитися, як він важить. Чотири кілограма. Так, і ще парочку знімаємо, важимо. Чотири з половиною, та успокоїся, малий. Почти 4,5 кілограма. Зараз ще одне для повного там 4 кілограма, грубо говоря. В принципі, поросята в районі 4 кілограм. Це їм зараз тиждень. А зараз пойдемо, у нас був ранній отйом, ну, вчора було багато команд народжених. Пойдемо пару поросят раннього отйома, зважимо, скільки вони важать, там 21 день. Коротше, ось поросята, які були одняті, ну, ранній отйом, 21 день, там, може, 22. Зараз спробуємо пару штук зважити, щоб подивитися вес, скільки важить. Ну, любого зараз ловимо. Опа, там є скапа. Ці поспокійні, вони вже на опиті. О, ці потяжелі будуть. 4, 5. 5-100 десь, 5-200. Сейчас ще когось спіймаємо. Та успокойся. 5,5. В принципі, я думаю, достатньо. 5,5 кілограм важить поросятки, ну, при ранньому отйомі, там, в районі 21 дня. В принципі, вони почти всі одинакові, ну, хтось більше, хтось менше, ось жирний. Зараз ще цього зважимо, жирного. Цей 6, почти 7 кілограм, тут 6,8 і по центру йде цей 7. Ну коротше, почти 7 кілограм. Поросята різні, тому, ну, середній вес десь 5,5-6 кілограм, це амісо. Тобто це ті, що ранній об'єм. Ну і тепер ви бачите, що поросятам 21 день, 5,5 кілограм, і тим, яким тиждень, 4. Різниця є, вони по-любому будуть відніматися в 21 день. І якщо не забуду, то зніму ось ще одні поросята. В принципі, якщо що, пишіть питання, які вас цікавлять, будемо відповідати. І постараємося проконтролювати вес отйома
этих поросят, которые мы сегодня снимали.